Заздрість, прелюбодіяння та лінь – у художній інтерпретації. Людські пороки на своїх полотнах висміює вінницький живописець Михайло Мігрін. Зізнається, відтворювати на картинах доросле життя почав ще з дитинства. Дорослі були здивовані, мене взяли на парад. Десь скільки знаю років було, може 6 чи 5. І я так його гарно змалював парад, що всі захоплялися. За свою кар'єру 75-річний живописець створив близько тисячі картин. Більша частина з них сьогодні експонуються в різних куточках України. Усі вони народжувались ось у цій маленькій майстерні. Художник каже, сюжети до полотен часто приходять йому у вісні. Воно як сполох, як в комп'ютері раз картинка з'явилась. Я традиційно не роблю ніяких ескізів, нічого, не шукаю. Воно в мене вже в голові, мені тільки треба переносити на полотно. У свої роки художник продовжує творити. Зараз працює над картиною «Людська пустеля». Людина, у якої дуже великий розрив духовний, інтелектуальний, порівнянні з іншими, вона самотня. До свого ювілею митець вирішив влаштувати персональну виставку «Думки гуртом і в роздріб». Розгорнулась вона у краєзнавчому музеї. Експозицію склали 80 робіт, які, за словами автора, носять філософський підтекст. Це, каже художник, доробок за останні 15 років. Картини не підписані, але кожна з них має назву. Тут і думки, що не налізають на голову, відкинув ковзани, кошмари, які приходять у вісні. Певна така робота глядацька, зрозуміти такі картини, але тим вони і цікаві, що вони не дають просто зорове враження, а спонукають до думки. Дуже цікаві роботи, викликають дуже змішані емоції. Деякі картини дуже сильно сподобались, і деякі я знайшла схожими з... Можна так сказати, з нашими відомими письменниками. Наприклад, ззаду є картина, яку я зрівнила з Гоголя «Мертвими душами». Виставка працюватиме до 11 серпня. По закінченні її роботи картини залишаться у музеї. Такий подарунок йому вирішив зробити художник з нагоди свого 75-річчя. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта».